Що відбувається за лаштунками міжнародних самітів і великої політики, хто погрожував учасникам Кримської платформи і про що Володимир Зеленський говоритиме із Джо Байденом. Про це і не тільки в ексклюзивному інтерв'ю Олексія Ліхмана з президентом України та його дружиною. Сімейну політичну кухню дивіться у неділю у 20-й у програмі «Подробиці».